Ми з Андрієм Миколаївичем провели нараду Івано-Франківську з приводу затвердження плану робіт по відновленню, реконструкції і ремонту автомобільних доріг на 2016 рік. Це перша постанова, яка передбачає виділення безпосередньо з державного бюджету України 6,5 мільярдів гривень, за виключенням коштів, які йдуть від міжнародних фінансових організацій. Загальний обсяг з двох джерел, з державного бюджету та міжнародні фінансові організації та місцеві бюджети, 14,2 мільярда гривень. Тобто прийняття цієї постанови означає, що ми вже запускаємо процес ремонту доріг і виганяємо техніку на дороги і починаємо працювати. Я прошу секретаріат Кабміна оперативно внести правки, які щойно міністр інфраструктури зазначив, щоб ми сьогодні цю постанову вже випустили.